Отже, шановні колеги, починаємо прес-конференцію за підсумками року. Президент України Володимир Зеленський. Дуже дякую, дуже дякую. Президента. Про доступ на фронт. На фронт? Що в тебе, проблеми з доступом на фронт? Проблеми. Крім деяк. Думаєш, президент на це повинен впливати? Я думаю, що це вирішує, на жаль, дуже багато чого вирішується офісом президента. Тому ніколи не був на прес-конференції Зеленського. Відчуваю, що пора. А може запитання тоді до офісу президента, а не до президента? Ну, а хто керує офісом президента? Єрмак? Чого прийшла? Поставити питання президенту. Яке? А багато можна, про Татарова можна. Вибачте, тут знімати заборонено. Хочете бачити більше гострих репортажів? Підписуйтесь на наш YouTube-канал, а також ставайте членами клубу «Українська правда». Підтримуйте цікаву і незалежну журналістику. Володимир Олександрович, ми вас пізнали. Не можемо визнати, що увага до України падає, тому більше, так. Але Зеленський програмында ілін якумлари, шубесіз ки, мухарібенін гідішати ва гелен ілін планлари бар. Президент України Володимир Зеленський. Пане президенте, вам слово. По-перше, прийнято рішення не про початок, а питання продовження і посилення. І це дуже важливо. Процес іде. Ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Нас не запрошують в НАТО. І це важливо. А для чого комусь допомагати? І це важливо. Тобто це складна, дуже складна історія.
Це складне питання, наступ. Щось було, чогось не було. А може і не буде. Щось було, чогось не було. Щось дійшло, чогось не вистачає. А може і не буде його. Не встигаємо. Окей. Ми не встигаємо. Окей. Критично. Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте. Я вам пропоную все ж таки зробити паузу. Є багато там питань. 440, 340 тисяч, 240 тисяч, 100 тисяч. Я просто в шоці. У тебе, Андрій, було щось там. А чому це у тебе в соцмережах? Мамі можемо дати вагон. Момент. Тільки момент. Напевно, це всі треки, які на сьогодні є. На сьогодні це поки що всі треки. Дякую, до побачення. Більш-менш. Все пішло працювати. Все. Політизація. А політизація — це фото. Ну що? Ти невгамонний. Як враження? Чудово. Ну якось сумно. Ну так, сумно. Депресивненько трохи було. Але ситуація в країні така. Ну, знаєш, да. Невесела, м'яко кажучи. Емоції. Інколи був занадто емоційним, не завжди вічливим по відношенню до журналістів. Ну, все як завжди. Мені як здається, так. Ну і питання у журналістів теж були. Так, да, такі собі, так. Да. По-дебільному написано. Ні, я не так сказала. Теми, мені здається, по найважливішим темам все-таки пройшлися. Ну, але слово «татар» один раз.